Нові можливості фінансування для прикордонних регіонів презентували представникам закарпатських громад в Ужгороді. Інформаційну сесію організували у рамках програми «Інтеррег Next Румунія Україна». Премії партнери отримують безпосередньо фінансування. Але програма заохочує залучення і так званих непрямих асоційованих партнерів. Це організації, які будуть залучені до реалізації проєктів. Учасникам заходу представили особливості нової програми співпраці до 2027 року. Ділилися досвідом партнерства в транскордонному контексті. У нас є дуже хороші досвіди в написанні грантових програм по програмі «Румунія-Україна». Так як наша громада складається на 90% із румуномовного населення, нам легко налагодити контакти та знаходити партнерів з румунської сторони. У нас є тепер 4 партнери, з якими ми тісно співпрацьовуємо і з якими ми сподіваємося надалі співпрацювати і писати грантові програми. Маємо багато ідей по новій програмі, по надзвичайним ситуаціям, дуже багато проєктів по освіті і також по охороні здоров'я. Грантове фінансування Європейського Союзу цієї програми – 54 мільйони євро. Крім того, буде додано національний внесок. У пріоритеті – охорона здоров'я, екологія, освіта, туризм, культура, пристосування до кліматичних змін і менеджмент кордонів. І ми рухаємося в Європейський Союз, і ми розуміємо, що ми будемо членами. Для нас важливо, щоб і місцеві громади, і громадські організації, і університети, і нацпарки, всі зацікавлені учасники розвивали свою спроможність і розуміли, як пишуться проекти, як формуються партнерства, як підтримувати роботу в цих партнерствах, як шукати якісь спільні ідеї, що їх може поєднувати, як знаходити кошти на ці речі. І тому ці програми транскордонного співробітництва – це такий перші кроки для того, щоб наші апліканти, які подаються, вчилися, набували досвіду і розуміли, як працює Європейський Союз. Фінансування зможуть отримати проєкти, які приносять користь громадам на прийнятній території. З румунської сторони – це повіти Сатумари, Марамуреш, Ботошань, Сучава і Тулча. З українського боку – крім Закарпаття, Івано-Франківщина, Чернівеччина та Одещина. Караван подій включає загалом 9 інформаційних сесій.